Вас вітає лагер «Ластівка». Прошу. Ластівка – це вільна птиця, і ми хочемо вільно жити в вільній країні. Креатив у нас присутній, крім того, що ми є військове формування, люди творчі, мобілізовані. Кожен пройшов свій шлях в минулому військовий, а потім має цивільний досвід. На даний час ми з вами перебуваємо на західній країні, а саме Львівщина, Криївка. Запрошую вас відвідати харчевню «Три таракана». Ми зараз перебуваємо в центрі управління служби. Значить, тут ми можемо отримати і переглянути всі новини. Для того, щоб їх отримати і переглянути, потрібно зайти внутрі. Управління даною плазмою дуже просте і зручне. Вмикаємо перший канал і отримуємо всю необхідну нам інформацію. Що для нас було важливо, це лазня. Ми перед собою бачимо лазню. Біля лазні ми бачимо для майбутнього зимового варіанту піч для лазні. Не перед те, щоб перемога буде раніше, ніж буде зима, а ну, лагер буде існувати. І відвідати її зимою завжди захочеться попаритись. У нашому таборі є родзинка, що недавно створена допомогою волонтерів і нашими зусиллями криниця з реальною водою. Глибина криниці 18 метрів. Вона пройшла випробування лабораторне і дала хороші показники для її вживання. Тут відпочиває особовий склад. Під час загрози ракетної небезпеки особовий склад спускається до відритих бліндажів.